15:00 в Україні. Про головні події на цю годину. Далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Буть. Вітаю. Підозрюваного у побитті Тетяни Чорновол суд залишив під вартою. Батьківщина вимагає від Анатолія Гриценка здати депутатський мандат. Лауреат Шевченківської премії цього року стане гривневим мільйонером. Підозрюваний у побитті Тетяни Чорновол Сергій Котенко залишиться під вартою. Так сьогодні вирішив апеляційний суд Києва. Адвокат підозрюваного попросила випустити його із СІЗО і тримати під домашнім арештом. Мовляв, він охоче свідчить і допомагає розслідуванню. Але прокурор остерігається, що Сергій Котенко може втікти з-під домашнього арешту, адже раніше вже був у розшуку. Судді підтримали сторону обвинувачення і залишили Котенка за ґратами. Він перебуватиме там щонайменше до 23 лютого. Наразі у справі побиття журналістки Тетяни Чорновол затримали вже 5 підозрюваних. Міліція очікує одужання Тетяни, аби продовжити слідство уже за її участю. Арсеній Яценюк хоче, аби Анатолій Гриценко склав депутатський мандат. Так, лідер фракції «Батьківщина» відреагував на заяву Гриценка про вихід з фракції. Анатолій Гриценко – третій номер у списку ВО «Батьківщина» на останніх виборах. І голова партії «Громадянська позиція» покинув лави фракції сьогодні. Причиною стала, цитую, неможливість впливати на рішення, що приймається «Батьківщиною». Була присяга, яка давалась на Біблії, і ми очікуємо, відповідно до присяги, яка підписана, наступного кроку, а саме складання мандата депутата Верховної Ради України. Сам Анатолій Гриценко обіцяє залишатися в опозиції до президента Януковича і виконувати передвиборчу програму об'єднання «Батьківщина». Про це він заявив на своїй сторінці у Фейсбук. Напередодні колеги-депутати зажадали від Анатолія Гриценка покинути фракційне засідання. Вони звинуватили його у необґрунтуваній критиці на адресу Євромайдану. Гриценко натомість зазначив, що проводити засідання без нього – це, цитую, «давня мрія Арсенія Яценюка». Верховна Рада залишається заблокованою. Ранкові перемовини більшості та опозиції не дали результату, тож наступний раунд призначено на 15:30. Нагадаю, опозиційні фракції висунули до опонентів вимоги зменшення видатків на владу у проєкті держбюджету, створення слідчої комісії стосовно дій правоохоронців щодо учасників акції протесту і розформування спецпідрозділу «Беркут». Натомість партія регіонів наразі готова лише одну поступку. Це створення слідчої комісії. В парламенті перебуває наша кореспондентка Олена Стецюк. Олено, тож коли запрацює вже врешті парламент? Добрий день, Таню. Скажу, що Арсеній Яценюк заявив сьогодні, що влада не йде на поступки. За його словами, він спростував заяву представника фракції партії регіонів Володимира Макеєнка, що, мовляв, влада готова піти на поступки і виконати одну з вимог опозиції, тобто створити тимчасову слідчу комісію щодо побиття мирних мітингувальників беркутівцями. Арсеній Яценюк сказав, що на зустрічі голів фракцій лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов заявив, що його фракція не голосуватиме за такий проект постанови щодо створення відповідної ТСК. Самого брифінгу пана Єфремова ми так і не дочекалися, тож думку голови фракції партії регіонів поки що невідомо. Додам, що опозиція закликала спікера Володимира Рибака все ж таки переконати самого президента Віктора Януковича у тому, що наступний крок якраз саме за ним, і саме він має вирішити кризу, яка існує на цей момент в Україні. Отже, у ці хвилини Верховна Рада майже порожня, хіба що журналісти, які очікують на продовження засідання Верховної Ради або, бодай, на якесь вирішення, якесь рішення щодо консультацій голів фракцій. Я додам, що наступний етап цих консультацій голів фракцій Рибака вже будуть о 15:30. На цю хвилину зараз поряд зі мною народні депутати. Це Андрій Парубій від фракції «Батьківщина», мої вітання. А також Оксана Калетник від фракції «Комуністів», мої вітання. Отже, скажіть, будь ласка, позиція вашої фракції стосовно цієї ситуації у Верховній Раді? Тобто ви згодні хоча б з однією вимогою опозиції, яка ставляться на сьогодні?
На наш взгляд, вообще на самом деле здесь даже не в тех, скажем так, вопросах, которые ставит оппозиция, а по сути, к чему тяготеет оппозиция. Конкретнее к расшатыванию ситуации, потому что, более того, даже в их рядах нету какой-то четкой конкретики. Каждый из лидеров стремится выдвинуть какую-то свою позицию, то есть, будучи втроем, они заявляют об одном, поодиночке они говорят о другом. Есть какие-то объединяющие моменты, но эти объединяющие моменты даже для них не являются существенными, потому что единой действительно позиции выстроена и понимание, а что дальше. Да? То есть, если хотим поменять правительство, то каким должно быть с точки зрения конкретных персоналей то, что предлагают они. Я пам'ятаю, ваша фракція теж була за відставку уряду минулого року. А стосовно Захарченка, ваша позиція, чи має він піти у відставку з огляду на останні події, що відбуваються? Знаете, даже вот возвращаясь к закону, о котором вы только что сказали, который действительно находится в дискуссии между правящей фракцией и оппозицией, ну, нельзя, наверное, так вот просто однобоко рассматривать ситуацию. Да? В самом законе предлагается рассматривать версию, что относительно избиения беркутовцами мирного населения. Я считаю, что да, понятно, что Следственная комиссия должна существовать, но она должна разобраться по сути и по факту, что же происходило в этот момент. Мы видим, что есть ряд манипуляций, связанных и с мнением граждан, есть ряд действительно передергиваний фактов. Естественно, что применение силы к мирному населению – это обстоятельство вопиющее, и оно не может происходить ни в цивилизованном мире, ни в стране, которая действительно стремится к каким-то не просто демократическим нормам, а к уважению элементарному друг к другу. Но настаивая на изначальной вине кого-то, не входя в процессы, просто, в общем-то, нейтрально и рассматривая ситуацию по сути, по тем фактам, которые Следственная комиссия может действительно обнаружить, я считаю, что это, опять же, обострение ситуации конфронтации и агрессии как таковой. Ее не должно быть. Пока, в общем-то, эта конфронтация и агрессия не будет остановлена каким-то разумным способом, не третьей стороной, нам не поможет, к сожалению, третья сторона, а разумным пониманием и ходом каждый из этих сторон. Погодьтесь, активисты залишаются в язнице, але натомість не затримано жодного беркутівця. Вы знаете, вот даже вот в общении с вами вот чувствуется уже внутренне принятое решение. Вот ви праві, ви як гражданин, дійсно... Ви погоджуєтесь, що ситуація така, поки не затримано жодного силовика, натомість люди затримані. Річ йде про те, що тільки якщо ми пропонуємо позицію слідчої комісії, то вона має війти в цей процес нейтрально. І от це протистояння, воно буде тільки якби наращувати всі негативи, не буде давати можливості якого-либо переговорного процесу між сторонами. Отнюдь не наша фракція является ведущей в этом процессе. К сожалению, мы являемся наблюдателями ситуации. И действительно, как фракция, которая имеет уже более длительный опыт, можем сделать единственный вывод. Если сегодня эти две стороны не найдут взаимодействия, страна близка к более сложным и серьезным проблематикам. Потому что друзей вокруг нет, есть интересы. И эти интересы, к сожалению, не на пользу нашей суверенности и нашей общности. Пане Андрію, скажіть, на даний момент, чи є якісь, зрештою, домовленості, чи залишається також така ситуація з блокуванням трибуни? Ми маємо на сьогодні повне нерозуміння і повну стіну сторони влади. І ви правильно сказали в попередньому питанні. Минуло півтора місяця від тієї ночі, коли Беркут по-звірячому побив дітей, студентів, хлопців, дівчат, які не могли і не мали змогу себе захистити. Минуло півтора місяця. За той період перебувають в тюрмах і під слідством багато активістів, і жодного з представників Беркуту не покарано. Тобто наші вимоги насправді є дуже зрозумілі і прозорі. Ми вимагаємо не тільки відставки уряду, ми вимагаємо відставки Захарченка, тих членів спецпідрозділу Беркут, які безпосередньо били дітей, і тих, які давали їм наказ. Насправді зрозуміла, проста формула для будь-якого цивілізованого суспільства. Коли спецпідрозділ, який покликаний боротися з терористами, з небезпечними озброєними злочинцями, починає бити студентів на мирній акції протесту, це має бути зупинено. Зупинено всіма, незалежно від політичних партій. Бо завтра таке може відбутися з дітьми,
незалежно від того, в якій тій чи іншій партії перебуває людина. Чи готує ваша фракція певні якісь законопроекти стосовно цього приводу? Чи це лише так вимога, чи виконує її влада, чи ні, стосовно ось силовиків? Вимога дуже проста, і, власне, ми говоримо про це. Слідча комісія має встановити винних, а потім ми повинні згідно чинного законодавства, для того нема необхідності приймати окремий закон. Згідно чинного законодавства люди повинні бути покарані. Коли ми говоримо про закон, ми маємо на увазі, що закон діє для всіх однаково. Якщо закон чомусь діє тільки проти активістів Євромайдану, а силовиків, які били дітей, нагороджують в адміністрації президента орденами, це свідчення про те, що правоохоронні органи в нас захищають непорядок. Що правоохоронні органи – це є каральний загін Януковича, який спрямований на те, щоб бити і знищувати його опонентів. Якщо закон не запрацює, от тоді справді держава буде, як вже вона сьогодні є, в величезній, глибокій політичній кризі. Стосовно ось іншого закону, так би мовити, про амністію мітингувальників, так, якщо коротко говорити, ось він працює не на повну міру. Тобто ви згодні його переробляти, вносити правки, чи все ж таки наполягаєте, щоб людей відпускали ось саме за цим законом, оскільки навіть експерти говорять, що він не досконалий? Але даний закон є прийнятий. Він є закон. В Україні багато є законів досконалих. Я переконаний, що закон про право дорожнього руху не є досконалий. А це мене ні в якій мірі не обмежує від того, що працівник ДАІ не буде з мене брати штраф за порушення швидкості. Ми можемо 100 разів говорити про те, подобається комусь закон чи не подобається. Але сьогодні закон, який є найвищої сили документом в нашій державі, діє теж тільки в односторонньому порядку. Тобто далі людям приходять повістки, далі людей викликають суди, далі людей кидають в тюрми, незважаючи на те, що ми прийняли закон. Це ще одне свідчення того, що в країні немає справедливості, немає закону, є Янукович, його команда, яка вважає, що ця країна є її власністю, і що всі органи влади – це його особисті органи, які мають захищати його і карати тих, хто виступає проти нього, а кожен проти нього, той отримує або міліцейський кийком по голові, як це було з Луценком, або опиняється за ґратами. Якщо ми цю ситуацію не змінимо, буде біда. Ось на четвер запланований на порядку денному розгляд держбюджету. Чи голосуватиме ваша фракція? У нас нет однозначного решения по этому вопросу, потому что ну, за 22 года вообще как бы реального бюджета не было. Таким же можно назвать и сегодняшний, начиная с макропоказателей и заканчивая преломлением некоторых норм, которые, в общем-то, выписаны в бюджетном кодексе одним способом, достаточно разумным, а в законе о бюджете имеет совершенно другое выражение. То есть относительно бюджета говорить много можно как раз и сказать, что он есть чем-то положительным, ну, достаточно сложно. Хотя есть один положительный момент, то есть действительно повышение прожиточного минимума и минимальной заработной платы и некоторых социальных льгот. Это существенные изменения, они важны на сегодняшний момент, потому что, знаете, когда, как говорится, паны бьются, то у холопьев чуби летять, да? Тобто сьогодні, по большому счету, дійсно, ну, підтримка малоімущих слоїв населення, дійсно, ті, які нуждаються, дуже важна, тому що економіка держави в стагнації і без соціальної підтримки, а іменно тут є положительний момент в тому проєкті, який існує, вижити людям буде дуже складно. Сьогодні ось депутат від фракції партії регіонів Володимир Сальдо припустив, що можливо навіть виїзне засідання. Чи може тоді ваша фракція, так би мовити, виїхати теж поза залу сесійної Верховної Ради? Прежде всего, не хочу забегать вперед и давать решения, те, которые, в общем-то, в которых должен, прежде всего, обозначить свою позицию лидер. Вопрос, будем ли мы голосовать. Я хочу сказать, что наша фракция, на самом деле, действительно, мы подходим к этому вопросу, очень анализируя все составляющие бюджета. На сегодняшний момент проходят референдумы по всем партийным ячейкам, где учитывая сегодня уже публичность этого документа, можно в нем разобраться, поднять дискуссию и так далее. Вы знаете, мы наблюдаем достаточно интересную картину. Например, регионы и местные, то есть местные бюджеты, они действительно за то, чтобы принятие бюджета состоялось, потому что пострадают прежде всего они.
Ведь согласно нормам, опять же, бюджетного кодекса, живя в согласно статье 41 бюджетного кодекса, мы вылучения будут идти как и положено, а вот субсидирование и поддержка местных бюджетов будут на уровне прошлого года, то есть 2013. Я так розумію, ваші депутати будуть визначатися кожен особисто, чи буде вирішено ось на засіданні фракції і буде одна чітка позиція? Якщо так, то коли вона буде? Для нашої фракції така ситуація невозможна, щоб кожен, ну і взагалі це вважається нормальним опитом партійної дисципліни. Єстественно, що кінечним продуктом всіх цих дискусій, які сьогодні в виді референдумів йдуть по регіонам, по партійним ячейкам, всі ці матеріали обговорюються, наприклад, навіть сьогодні на засіданні фракции утром мы говорили о том, какие, в общем-то, звучат мысли относительно бюджета. В конечном счете мы будем принимать единое мнение, и именно с этим решением будем выходить уже на заседание, если таково состоится. Ось, як я вже зазначала в нашому ефірі, Володимир Сальдо не виключив виїзне засідання. Як буде діяти в цьому випадку опозиція? Ми, звичайно, перш за все будемо ставити наші вимоги, і ми говоримо, що поки ці вимоги не почнуть виконуватись, сесія буде заблокована. Якщо партія регіонів і їхній загін в лиці комуністичної партії захоче провести виїзне засідання, ми поїдемо за ними. І ми будемо там, де будуть вони знаходитись. Ми сьогодні доїхали в Межигілля, я думаю, ми дійдемо до будь-якого кабінету, де вони захочуть в потемки, під килимом приймати якийсь бюджет. Поки наші вимоги не будуть задоволені, сесія працювати не буде. Я вам дякую за розмову. Отже, скоро вже буквально за 15 хвилин, за офіційною інформацією, мають розпочатися знову ж таки консультації лідерів фракції, тож будемо чекати на, бодай, якісь результати. Таню, тобі слово. Дякую тобі, Оленко. Чекатиму від тебе нової інформації. Це була Олена Стецюк із Верховної Ради України. Ну і нагадаю, головне питання на порядку денному цього тижня – це проєкт держбюджету. Уряд розраховує, що документ буде ухвалено в четвер, 16 січня. Для внесення пропозицій депутатів прем'єр-міністр відвів дедлайн до 10-ї години четверга. Втім, наразі парламентарі підготували понад 3 тисячі поправок, на реалізацію яких необхідно близько 750 мільярдів гривень. Зазначимо, ця сума вдвічі перевищує прибуткову частину проєкту бюджету. Проєкт бюджету 2014 передбачає видатки в розмірі 447 мільярдів 300 мільйонів гривень, тоді як доходи плануються в розмірі 392 мільярди 400 мільйонів гривень. Таким чином, дефіцит бюджету має становити майже 60 мільярдів гривень. При цьому уряд розраховує, що ВВП цього року зросте на 3,4%, а курс гривні залишиться стабільним. Ну і про бюджет 2014 говоримо із нашим гостем, головою Комітету економістів України Андрієм Новиком. Добрий день, Андрію. І от перше моє запитання, дійсно, стосовно бюджету дуже багато різних суперечень лунає, але от опозиція вимагає скоротити витрати на утримання органів державної влади і держапарату на 20 мільйонів гривень. Чи є це доречним така сума? 20 мільйонів гривень нічого не вирішить, насправді. Тому що, наприклад, збільшення бюджету тільки Міністерства внутрішніх справ на цей рік заплановано понад 3 мільярди гривень. Тобто це більше, ніж на 20% порівняно з минулим роком. І в цілому по силових структурах збільшення бюджету йде 15, 20, 25%, по деяких навіть 30%. Я думаю, що в умовах гострої економічної кризи, в яких ми зараз знаходимося, настільки багато збільшувати фінансування силових органів, ну, просто нераціонально, недоречно. Ці гроші набагато важливіше було б спрямувати або в реальний сектор економіки, або на соціальні статті. До речі, про соціальну складову. Збільшення мінімальної зарплати передбачено лише 83 гривні, прожитковий мінімум 80, а мінімальна пенсія ще більше в лапках 65 гривень. Це впродовж цілого року. Тобто це приблизно на 5-5,5% за весь рік, що приблизно відповідає рівню інфляції. Тобто сам уряд закладає, що реального підвищення доходів населення не буде. Для простого населення, по суті, цей бюджет є аж ніяк невигідним, можна так сказати. Хоча влада називає цей проект бюджету соціальним. Ну, я не знаю, як можна назвати соціальним, коли зростання соціальних платежів йде на рівні показника інфляції. Як це можна назвати соціальним, це дуже важко уявити. Я би сказав коротку характеристику цього бюджету. Бюджет 2014 року – це є народу шиш,
а владі шик. Тобто влада буде шикувати, а народ буде просто виживати, хто як зможе. І причому влада буде шикувати лише центральна, тому що 80% доходів бюджетної системи буде спрямовуватись в центральний бюджет. А всім решта місцевим бюджетам, обласним, міським, районним, селищним, сільським, залишають лише 20% доходів. Тобто це є гіперцентралізована бюджетна система. І от у вас в сюжеті говорили, що регіони вимагають прийняття цього бюджету. Я собі не уявляю, який регіон може вимагати прийняття такого бюджету, в якому регіонам майже не залишають бюджетних ресурсів. Тобто це не більше, ніж обман. Це була думка представниці комуністичної партії. Ну, це зрозуміло. А далі хочу вас запитати. От державний борг за запропонованим проєктом бюджету буде становити близько 1,5%. Тобто він дуже значний. Ще плюс кредит 15 мільярдів від Росії. Тобто як Україна збирається не повертати такі борги? Насправді, дійсно, державний борг заплановано збільшити в цьому році ще на 115 мільярдів гривень. Це дуже велика сума. Крім того, дефіцит бюджету вже згадали 60 мільярдів, а це майже вдвічі більше, ніж закладався дефіцит бюджету первинний в минулому році. Тоді закладалось 35 мільярдів, зараз вже планується 60, тобто майже вдвічі збільшується дефіцит бюджету. При цьому дуже багато статей доходної частини бюджету є так званими статтями ризику, які можуть додати до цього дефіциту. Зокрема, заплановано доходів від приватизації 17,3 мільярди гривень. Угу. Це є в 15 разів більше, ніж отримали реально від приватизації минулого року. Тобто звідки такі ілюзії про такі великі суми від приватизації, важко уявити. А це значить, ця сума майже вся додасться до дефіциту бюджету. Наступний цікавий рядок. Національний банк України має перерахувати уряду 23 мільярди гривень. Як в тому стані, в якому знаходиться Національний банк, де він візьме таку суму? Ця сума зараз непідйомна для Національного банку. Якщо мова йде про друк нових грошей, тоді нереальним буде низький показник інфляції, який закладається, 4%. Тобто уряд, бюджет сформований так, що від опозиції, опозиція зараз має вимагати не перегляду окремих статей, а перегляду бюджету в цілому, тому що він просто нереальний. По-перше, він побудований на нереальному макропрогнозі ріст ВВП 3,5%, а самі оптимістичні оцінки світових фінансових організацій – це є 0,5%. Тобто звідки буде виконуватись тоді доходна частина, якщо на такому нереальному макропрогнозі все побудовано, всі показники? Тобто опозиція зараз має вимагати просто перегляду бюджету як такого, тому що там проблема не в окремих статтях, там проблема в співвідношенні доходів-витрат, у співвідношенні центральний бюджет, місцеві бюджети, про що я говорив, яке жахливе, 80/20. Тобто треба кардинальні, структурні, інші показники, а не окремі статті. А яким є цей бюджет для малого і середнього бізнесу? Ви знаєте, малий і середній бізнес, в принципі, я би радив ні на що особливо не розраховувати, тому що якщо говорити про бюджетні витрати на так звані статті розвитку, зокрема по системі держзакупівель, то ми розуміємо, що шанси отримати держзамовлення мають тільки наближені до влади крупні бізнес-структури. Малому і середньому бізнесу, якщо щось і попаде, це приблизно буде гола кістка і не більше. Тому підприємцям я раджу розраховувати лише на власні сили, тому що, на жаль, немає в нас економічної, зокрема, бюджетної політики справжньої, яка би стимулювала розвиток малого і середнього бізнесу. Йдуть тільки слова, тільки розмови про це. Так само, як йдуть розмови про розвиток місцевого самоврядування, а по факту, я вам на цифрах довів, місцевому самоврядуванню не дають власних бюджетних ресурсів. А попри блокування все ж таки опозицією трибуни, як думаєте, прийме влада цей бюджет саме в четвер, 16 січня? Я не знаю, чи саме в четвер, якщо називається навіть конкретний день, значить це, напевно, якась є впевненість в цьому. А от ви згадували, що 3000 поправок. Так. Я більш ніж впевнений, що суттєвих поправок, змін внесено не буде до первинного цього проєкту, який проголосований в першому читанні. Якщо і будуть якісь зміни, то хіба що якісь лобійські групи ще трошки окремих статей на свої потреби пролобіюють, не більше. Тобто суттєвих структурних змін не буде, а саме зміни структурних співвідношень в бюджеті, саме це те, що треба робити. І що, до речі, має вимагати опозиція, тому що це сьогодні ключове питання, особливо на цьому сесійному тижні. Добре, дякую вам, Андрій. На жаль, у нас не так багато часу. Нагадаю, в нас в гостях був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Говорили ми про бюджет 2014.
Активісти Євромайдану зранку знову відвідали резиденцію Віктора Януковича у Межигір'ї. Мета – блокувати виїзд президентського кортежу. Дорогою до активістів неодноразово просікувались даївці. За повідомленнями у соцмережах, частину автобусів з учасниками акцій затримали. Після того, як люди обступили міліціантів, ті пригрозили застосуванням зброї. В'їзд у Нові Петрівці перекрили 3 авто – ДПСників, міліцейські автобуси та бійці «Беркуту». Також активістам нагадали про заборону суду на проведення протягом січня будь-яких акцій у Межигір'ї. Втім, попри перепони, євромайданівці стверджують, що досягли мети, і до 12-го дня кортеж президента з Межигір'я так і не виїхав. Про це повідомив у соцмережах нардеп і комендант Євромайдану Андрій Парубій. Тож, учасники акції повернулися до Києва. Законопроект про зняття обмежень на проведення публічних богослужінь внесено до Верховної Ради. Автор документу – нардеп від партії регіонів Ганна Герман. Таким чином, провладна фракція швидко відреагувала на заяву президента. Віктор Янукович розкритикував спробу Міністерства культури перешкодити греко-католицькій церкві молитися на Майдані. І зазначив, виною всьому недосконале законодавство. Тож його треба покращувати, аби віруючі не мусили брати дозволу на молитви. Люди повинні мати право молитися там, де вони хочуть. Треба пом'якшити законодавство і забезпечити віруючим можливість молитися там, де вони забажають. Нагадаю, священики Української греко-католицької церкви розгорнули на Євромайдані молитовний намет, а ще нерідко проводили богослужіння зі сцени. А вчора церква отримала листа від першого заступника міністра культури Тимофія Кохана. Чиновник твердить, своєю релігійною діяльністю на Євромайдані церква порушує закон, бо не отримала дозволу на молитву поза храмами. Предстоятель греко-католиків Святослав Шевчук заявив, це тиск із боку держави. На Євромайдані в Києві знайшли 12-річну дівчинку зі Жмеренка, яку розшукувала міліція. Вона пішла з дому до школи і не повернулася. Кілька тижнів вона вважалася загиблою. Деталі цієї історії розкаже Катерина Полякова. Катю, привіт! Як зараз почувається ця дівчинка і чому родичі не знали, де вона? Доброго дня, Таню. Нашим кореспондентам вже вдалося поспілкуватися із самою дівчинкою і з її мамою. Відео вже готується і буде обов'язково показано в наших наступних випусках новин. А поки скажу, що дівчинка і мама встигли побувати в мерії на засіданні комісії захисту прав дітей. Власне, ця комісія прийняла рішення відправити дівчинку в Центр соціально-психологічної реабілітації. А далі, якщо вона буде також втікати, якщо буде проявлятися в неї потяг до жебрацтва, то буде вжита дуже жорстка міра покарання. Це примусове лікування як важкого підлітка. Сама ж мати від дитини не відмовляється, вона просто веде аморальний спосіб життя і міняє чоловіків, тому позбавляти батьківських прав її ні за що. Як ми вже повідомляли, загиблою Оксана Мороз, саме так звали знайдену дівчинку, ніхто не вважав. Просто існувала практика для того, щоб задіяти всі оперативні можливості, відкривають в міліції провадження за статтею 115 «Умисне вбивство». Але за новим кримінально-процесуальним кодексом додається помітка «Безвісти зниклий». І тоді включаються максимум можливостей, як нас запевнили в міліції, і підключаються, власне, всі оперативні служби. Такої практики дотримуються не лише в цьому разі, а за всіма зникненнями дітей. Щоб відшукати і повернути додому неповнолітню, правоохоронцям задобулося кілька тижнів. Міліціонери встановили, що зникла перебуває в одній з лікарень в столиці. Туди її привезла швидка від будинку профспілок. Дівчинці надали медичну допомогу, а після кількох днів лікування виписали, оскільки вона представилась повнолітньою. Міліціонери ж зустріли дитину на прохідній будинку профспілок, де вона, власне, жила, а на Майдані харчувалася. Більше інформації, як я обіцяла, в наступних випусках. Була інформація, вона і до того уходила з дому, тобто не зовсім благополучна родина там. Дівчинка виховується в інтернаті, мама там
трохи зловживає, там міняє цих служителей. От. Тому була інформація, що знали, що вона може бути в Києві, тому що вона бачила, що Майдан, що там можна десь поїсти. Ну, лікарні її випустили, тому що лікарі, вона лікарям сказала, що їй 18 років, і їй на віру, на слово повірили, виписали. І вона знову повернулася в будинок профспілок, вона там і жила, і там її знайшли оперативні працівники на прохідній будинку профспілок. І до інших подій в регіонах. В Одесі 19-річна дівчина на БМВ о 4-й ранку врізалася у припарковані автівки. Від удару, окрім самого БМВ, дісталося ще 5 машинам. Це 2 Toyota Camry, Hyundai Sonata, Toyota Corolla і Ford Focus. Близько 4-ї ранку, поки за нез'ясованих причин дівчина за кермом не впоралася з керуванням, і машина врізалася у припарковані автомобілі. Обійшлося без жертв. Правда, одна з Toyota Camry і Hyundai Sonata відновлена не підлягають. У БМВ перебували 4 молодиків, 2 дівчини і 2 хлопця. Хто буде сплачувати компенсацію, наразі невідомо. Міліція проводить розслідування. За словами постраждалих автовласників, люди БМВ перебували у стані сильного алкогольного сп'яніння і поводилися відповідно. Я спав і услышав дуже сильний свіст. Потім слышно було, як ну, машина летит, в общем-то, ну, это сквозь сон даже было слышно, очень слишком скорость была большая. И потом буквально через 3 секунды последовал молниеносный удар. Буквально через 5 секунд я уже спустился вниз, ну, и увидел уже, как черная БМВ просто снесла все подряд машины, которые стояли. Ну, как бы, когда, на тот момент, когда мы как бы выскочили, то они как бы уже стояли на улице и выставили как бы историю, что девушка как бы сидела за рулем. Хотя, конечно, само, ну, как бы понятно, что я предполагаю, конечно, что это был тот парень, который сидел за рулем, потому что ну, девушка бы навряд ли бы смогла развить такую большую скорость и так как бы влететь, я думаю. Сильный удар, звук резины, я так понимаю, что, наверное, перепутали педаль газа и тормоза после удара, ну и опять уже чуть-чуть послабее удары. Ну, передний номер его не было видно, потому что машины впритык стояли, а задний сняли. Водитель, которая находилась за рулем этого автомобиля BMW, отказалась от каких-либо показаний. На момент оформления этого происшествия от водителя автомобиля исходил резкий запах алкоголя. Была неустойчивая походка, это было записано в протокол. Водитель отказалась от прохождения медосвидетельствования, на нее был составлен протокол в связи с этим за управление транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения и за допущение дорожно-транспортного происшествия. Но на данный момент проводятся мероприятия, которыми будут установлены обстоятельства и причины, которые привели к этому дорожно-транспортному происшествию. На старий Новий рік у Хмельницькому вирішили прикрасити ялинку іграшками минулого століття, які подарували краєзнавчому музею містяни. Тут у виставковій залі встановили зелену красуню, а поруч з нею експонацію старих новорічних листівок. Намисто із стеклярусу – справжній раритет. Йому понад 70 років. Його ровесниця, хіба що зірка, прикріплена до верхівки дерева. І паперовий заєць. Серед прикрас 50-х чимало їстівних іграшок, всіляких ягід, гриб, бочків, фруктів. Пізніше на ялинці оселилися звірята і птахи на прищепках. Втім, найчастіше ялинкові прикраси минулого відтворювали історичні події. Найпопулярнішими були зірки із серпом і молотом. Не пройшла безслідно і кукурудзяна епопея часів Микити Хрущова. Невід'ємним атрибутом новорічної ялинки були різноманітні кульки. Серед більш як 300 іграшок, подарованих музею містянами, жодної схожої. Однак для однієї ялинки їх забагато, тож частину до довелось розмістити на музейних стендах. Вражає якість самих прикрас. У крихітної мавпочки досі білосніжні білки очей, а мухомор наче щойно розфарбований. Дідів морозів небагато, зате збережені відмінно, незважаючи на те, що і паперові. А ось новорічних листівок не бракує. Хмельничани принесли їх цілий стос, більшість мальовані. А ось за тематикою усі різні на те, щоб пороздивлятися новорічні раритети і показати дітям, яким був Новий рік для їхніх бабусів і дідусів, хмельничани мають ще 2 тижні. Виставка триватиме до кінця січня. Ось ця іграшка виготовлена вручну. Вона складається з лампочок, прикрашена такими листочками, і за допомогою дрота все це з'єднано.
Цій іграшці приблизно 45 років, а найдавнішою іграшкою є іграшка, виготовлена із скла і дроту, її більше 70 років. В мене все, Таню. Дякую тобі, Катю. Це була Катя Полякова із новинами із міст України. Ну, а далі до подій за кордоном. Росія вислала американського медійника геть. У немилість колишній дописувач Financial Times, а нині журналіст Радіо Свобода Девід Сеттер потрапив нібито через гостру критику Кремля, Володимира Путіна і Сочинських Олімпійських ігор. Про це пожалівся сам Сеттер у своєму твіттер-аккаунті. Офіційною ж причиною втім стали візові негаразди. Сеттер, за словами московських дипломатів, вчасно не подовжив свій дозвіл на перебування в країні. Сам журналіст пояснив, у візовому центрі йому відмовили як небажаному в Росії. Із російською перепусткою журналіст запізнився на 5 днів, відтак на російську землю не ступить іще 5 років. Це перший випадок втручання американського медійника Москвою із часів холодної війни. Дюжина китів, яких викинуло з моря на сушу, борються за життя на берегах Нової Зеландії. Зграя молодих морських велетнів опинилася на березі після відливу. Нині за ними доглядають 20 волонтерів. Поливають китів водою і накривають вологим ганчір'ям, аби не дати їхнім широким спинам перегрітися на сонці. Одного з китів все ж не вдалося рятувати, він загинув від перегріву. Природозахисники сподіваються, що тваринам вдасться повернутися у море, коли вода знову підніметься. Втім, страху волонтерів викликають іще з 50 китів із цієї ж зграї. Вони курсують океаном неподалік узбережжя і можуть необачно приєднатися до своїх побратимів, які застрягли на березі. Лауреат-мільйонер Кабмін ухвалив рішення про збільшення розміру національної Шевченківської премії. Цього року сума винагороди становитиме 1 мільйон 300 тисяч гривень. Таку новину озвучила регіоналка Ганна Герман під час брифінгу у стінах Верховної Ради. Депутатка нагадала, розмір премії доручив збільшити президент і зазначила, що торік винагорода ледь дотягувала до 300 тисяч гривень. Крім того, депутат висловила сподівання, що в четвер парламент проголосує за проект держбюджету на цей рік. І, зокрема, ця ініціатива стала реальною. Сьогодні вдалося не лише вдвічі, а в кілька разів її збільшити. І зараз Кабінет міністрів вже затвердив нову цифру. Це 1 мільйон 300 тисяч гривень буде становити вже цього року Шевченківська премія, яку будуть вручати 9 березня, день 200-ліття від дня народження Шевченка. І якщо бюджет буде проголосований, то ми будемо мати вже новий вимір грошової Шевченківської премії. Національну премію імені Тараса Шевченка вручають з 1961 року в день народження Великого Кобзаря 9 березня. Її розміри встановлюють щороку. У 2013-му лауреатами премії стали письменник Леонід Горлач, режисер-постановник Дмитро Богомазов і художник Петро Печорний. До творчої нагороди свого часу примішався і присмак скандалу. Переможець 2011 року Василь Шкляр відмовився від статусу. В нагороду за свій роман «Залишенець-письменник» погодився отримати лише після того, як з уряду звільнять Дмитра Табачника. Ну і далі наш випуск продовжить рубрика Сергія Роденко. Це огляд блогосфери. Сергію, добрий день. Добре. Як у мережі сприйняли таку позитивну новину письменники, зокрема, про збільшення Шевченківської премії? Ви знаєте, по-різному сприймають. Хтось жартує, мовляв, тепер у 5 разів буде важче відмовитись від премії, аніж раніше, тому що премія стала важчою на у 5 разів. А я подивився, якою премією є державна премія Росії. Це еквівалент Шевченківської премії, ну, приблизно. Це 100 тисяч рублів, мені здається, це 3 тисячі доларів, якщо я не помиляюсь. Державна премія Радянського Союзу була 5 тисяч рублів, а Букарівська премія 50 фунтів стерлінгів. Тобто, це реально 50 тисяч. Велика премія. Це дуже величезна премія. Дотепер таких премій в Україні не було, і всі пишуть, всі дивуються, звідки така щедрість у пана Януковича і пані Герман, тому що насправді в бюджеті зайвих грошей немає.
І різні є варіанти відповіді на це питання, чому хтось пише, що, мовляв, у такий спосіб Янукович хоче підтримати мистецтво і літераторів, тому що насправді присуджується премія і художникам, і кінематографістам, і культурним діячам, письменникам. Да, культурним діячам. І, в принципі, тут відповіді на це запитання, чому така щедрість, не зрозуміла. Єдина відповідь, яка може бути, це те, що цього року ми відзначаємо ювілей Кобзаря. 200-річчя, так? Так. Але при тому дефіциті бюджету, який є зараз, коли, як заявив сам Віктор Янукович, пенсійний фонд змушений брати кредити для того, аби виплатити пенсії пенсіонерам, 1 200 000 чи 300 тисяч виплачувати в якості премії може дозволити лише багата держава. Угу. Ну, наразі так. Про інші теми, які пишуть сьогодні блогери, щойно оприлюднено відео побиття Беркутом Луценка, тому що вчора МВС свою версію... Так, що... Так, свою версію відео оприлюднило, і причому це відео, яке вчора оприлюднило МВС, було порізано, змонтовано, шматки з того, що знімало Радіо Свобода, шматки з того, що знімала журналістка газети «День», потрапили до цього міліцейського відео, і це відео показували дипломатам вчора в МВС. Причому вже газета «День» заявила про те, що, мовляв, маніпуляція відбулася з цим відео, тому що частина увійшла, частина не увійшла. Щойно це відео оприлюднено. Поки що всі дивляться, і я чекаю вже на реакцію того, що напишуть блогери. Про це я вже розкажу о 17-й годині. Можу сказати, що зранку дуже жваво обговорювали заяву Гриценка про вихід із фракції «Батьківщина». В новинах ми говорили про те, що він подав заяву про вихід із фракції «Батьківщина». Андрій Шевченко, його колега по фракції, тепер вже колишній колега по фракції, народний депутат, написав в своєму твіттері: «Шкодую, що вихід Гриценка з фракції. Це ослаблює і «Батьківщину», і його. Сподіваюсь, все одно не заважатиме стояти разом у великій битві». Андрій Павловський, член фракції «Батьківщина», іншої думки. Друзі, пан Гриценко після неоднозначних заяв щодо Майдану допустив ще одну велику помилку, написавши заяву про вихід з фракції. Зараз не час для особистих амбіцій, старих образ та з'ясування, хто розумніший, красивіший. Після повалення спільного ворога будемо це визначати. Журналістка Тетяна Висоцька: «Вчора Гриценка вигнали з засідання фракції «Батьківщини». Я щиро вважаю, що Яценюк був неправий. Не на часі боротися зі своїми ж соратниками. Але сьогодні Гриценко заявив, що виходить зі складу фракції. Хоче залишитися в Раді як позафракційний. Тут неправий вже Гриценко, бо під час виборів дав присягу не виходити з фракції». Олександр Брагинець взагалі назвав... Гриценка назвав тушкою, сказав, що він зрадник, і йому дуже соромно за це. Водночас Мустафа Найєм пише про те, що почали з імпічменту Віктора Януковича, мається на увазі опозиція, закінчили знанням Анатолія Гриценка. І ці люди будуть розказувати журналістам о мілочності, несознательності і провокаціях. Ну, і, як на мене, дуже слушна така іронічна думка Дани Павличко. Гриценко затролив Яценюка, Яценюк затролив Гриценка. Порошенко виклав фотку з Кличко. На тягарного бока хтось увагу звертає? Він може образитись і всіх не запросити до себе на наступний день народження. Ну, власне, більше я розкажу вже в огляді блогосфери о 17-й годині. Можу лише сказати, що в огляді також ми розкажемо про реакцію наших читачів на сторінці у Фейсбуці, на сторінці TVI у Фейсбуці. Ми поставили запитання нашим читачам, нашим друзям у Фейсбуці, як вони оцінюють 55 днів стояння Євромайдану. Тобто, які головні завоювання Євромайдану. Все це я процитую о 17:00. Зустрінемося за півтори години, я про це розкажу. Дякую вам, Сергію. Це був Сергій Руденко, головний редактор сайту tvi.ua. Щодня у новинах о 15:00 він розповідає про події очима блогерів. Ну, а відтепер щодня о 17:00 виходить його рубрика «Огляд блогів». Тож, залишайтесь на TVI.
Ну а далі Василь Полетай намалює нам спортивну картину сьогоднішнього дня. Васю, привіт! Чим сьогодні відзначився спортивний світ? Ну, в першу чергу, світ, привіт, Тетяно, обговорює те, що сталося вчора пізно ввечері, те, що було зроблено у Цюриху, а там на гала-концерті був вручений золотий м'яч кращого гравця планети 2014 року і став переможцем цього такого трофею, здобув його Кріштіану Роналду вперше з 2008 року, це його друга така звитяга. Дуже такий цікавий момент відбувся, йому вдалося обійти представника Барселони, свого одвічного конкурента Ліонеля Месі. І зробив це Кріщі наперекір усім прогнозам тих, хто як аргумент проти форварда Реалу висував тезу про те, що його команда так нічого і не виграла за підсумками сезону, забуваючи при цьому про його результативну гру і особистий величезний внесок у прохід збірної Португалії на чемпіонат світу. В раунді плей-офф його збірна переграла Швецію, який уродженець Мадейри зробив усі 4 м'ячі. Обійшов Кріщіану у суперечці за золотий м'яч не тільки Ліонеля Месі, а й півзахисника Баварії та збірної Франції Франка Рібері. Неймовірні відчуття, так описав свій стан новоспечений володар трофею після отримання його з рук легенди бразильського футболу Пеле та президента ФІФА Зепа Блаттера, португалець зазначив наступне. Пеле – легенда футболу, і бути згаданим поруч з ним при врученні золотого м'яча – це неймовірно. Я не міг очікувати кращої ночі, ніж ця, навіть у своїх мріях. Я пишаюся своєю роботою, зробленою протягом минулого року, і ця нагорода дає мені наснагу на майбутнє. Я хочу і надалі розвиватися та вдосконалюватися, і наступного року бути тут, щоб виграти свій третій трофей. Минулорічний володар золотого м'яча та єдиний футболіст на планеті, хто здобував трофей 4 рази – Ліонель Месі, тепло поздоровив з перемогою свого затятого конкурента на футбольному полі. Якби це був інший рік, це була б зовсім інша історія. Я провів багато часу, заліковуючи травму, і пропустив кілька важливих матчів. Однак це не означає, що Кріштіану Роналду не заслужив цієї нагороди. Він заслужив. У ході цього гала-вечора також були вручені і премії найкращим тренерам року. У чоловіків ним став тренер, який вже завершив свою активну кар'єру, Юп Хейнкес, який привів Баварію до чемпіонства та Ліги чемпіонів у 2013 році. У жінок цю ж нагороду отримала Сільвія Найт, котра керує чемпіонками Європи німкенями. Ну, а найкращий гол, така номінація була також присутня. Цю номінацію виграв Златан Ібрагімович, швед, отримав приз імені легендарного угорського нападника Ференса Пушкаша. Ну і до футболу українського є новини цікаві зі станів команд прем'єр-ліги. Так, Севастополь поповнився новим тренером. Щоправда, до болгарського спеціаліста Ангела Червенкова можна застосувати такий журналістський штамп чи термін «новий і старий», адже саме він керував діями севастопольців у дебютному для них чемпіонаті серед команд вищого українського дивізіону. Було це в сезоні 10-11 років. Тоді кримській команді не вдалося залишитися серед еліти. Зараз 49-річний наставник має більше шансів на тебе залишити команду серед 16-ки найкращих. Севастополь посідає 12-те місце, маючи в своєму активі 18 очок у турнірній таблиці прем'єр-ліги. Це вже четвертий тренер, котрий керуватиме по ходу моряками із Криму. Розпочинав сезон із командою Олег Кононов, білорус. Потім прийняв команду Геннадій Орбу. Далі кількома матчами керував своєю командою Севастополем виконуючий обов'язки головного тренера Сергій Коновал. І ось тепер прихід Ангела Червенко. Представництво України на відкритому чемпіонаті Австралії з тенісу, першому турніру серії Grand Slam цього року, скоротилося до мінімуму. Сергій Стаховський, на жаль, не зумів подолати перше коло змагань. Йому на заваді став росіянин Таймураз Габашвілі. Стаховський виграв лише перший сет 7-6, а в наступних трьох конкуренцію росіянину не склав, здаючи позиції кожному з них 4-6, 2-6 та 0-6. Ще дві українки, Надія Кіченок та Леся Цуренко, поступилися відповідно японці Аюмі Моріта та американці Варварі Лепченка. А ось Еліна Світоліна дуже вдало розпочала свої виступи в одиночному розряді у жінок. Незважаючи на те, що одесиці вже у першому колі в суперниці дісталася 19-та сієна на турнірі Світлана Кузнєцова з Росії, вона змогла подолати суперницю у двох сетах двічі по 6-3. В наступному колі змагань Світоліна зустрінеться з господаркою кортів Олів'єю Роговські. Битви, яку сильно очікували в Австралії, на жаль, не вийшло. Господар турніру, австралієць Бернард Томіч, не зумів
скласти конкуренцію першій ракетки світу Рафаелю Надалю. І причина тут навіть не якась погана форма австралійця, а банальна травма. Перша ракетка світу та господар кортів зіграли лише один сет. Вже під час нього Томіча почала турбувати травма стегна. Австралієць двічі брав медичний тайм-аут і в підсумку знявся із змагань. Матч тривав 39 хвилин і завершився на користь Надалі 6-4. У другому колі на іспанця чекає ще один австралієць Танасі Кокінакіс. З австралійцем боровся і іменитий швейцарець Роджер Федерер. У трьох сетах він легко здолав Джеймса Докурта 6-4, 6-4, 6-2. Його наступним суперником стане словенець Блаж Кавчич. Ось такі новини на дану хвилину. Тетяно, тобі слово. Дякую тобі, Васю. Це був Василь Полотай із новинами спорту. Ну, а на цю годину у мене вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 18:00. Ну, а я вітаю всіх із другим різдвяним святом Святого Василя. Гарного вам дня!